Розпочинається найбільший і головний піст у церковному році – Великий піст. Він готує нас до найбільшого свята – Воскресіння Христового. Суть його полягає не в тому, що ми щось споживаємо або від чогось відмовляємося. Під час посту ми повинні особливо поглибити свої стосунки з Богом і своїми ближніми. Про виникнення Великого посту в нашій церковній традиції і про те, як правильно його дотримуватися, говоримо з отцем Василем Рудейком, священником храму, священомученика Клементія Шептицького, що у Львові. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Розпочинається найбільший і головний піст в церковному році, Великий піст. Отче, чи правда, що він був встановлений на знак наслідування Ісусу Христу, який постився 40 днів в пустелі? Хороше запитання. Я, напевно, почну з того, що скажу кілька слів про пости взагалі в нашому літургійному році. В нашому літургійному році візантійської традиції існує 4 пости, так званих 4 чотиридесятниці, з яких піст перед святом Пасхи є найдовший і найскладніший відповідно до своєї структури богослужбового наповнення і тим подібно. Окрім Великого посту, так званої Чотиридесятниці, 40-денного посту, можна так сказати, існує також піст перед Різдвом, піст перед Успінням Пресвятої Богородиці святом і піст перед святом Верховних Апостолів Петра і Павла. Таких 4 великих пости в нас існує в церкві. Кожен з них до певної міри визначає основні цикли святкувань в літургійному році. Є рухомий цикл і піст великий перед святом Пасхи якраз супроводжує цей рухомий цикл богослужінь. Є цикл нерухомих свят, центральним з яких є Різдво, і йому також передує піст. Є цикл богородичних свят, з яких центральним святом є свято Успіння Пресвятої Богородиці. Це є окремий цикл богородичних свят, він також має свій піст. І є цикл свят святих, з яких першинство належить Верховним Апостолам Петру і Павлу. І їм також передує своєрідний такий період приготування. А яка структура Великого посту? Так, ну я напевно буду говорити в перспективі його розвитку, і так буде, напевно, найзручніше пояснити його структуру. Все почалося досить давно із встановлення святкування свята Пасхи, і святові Пасхи передував початково одноденний піст. Це був піст Великої суботи. І до сьогодні цей піст Великої суботи в нас вважається таким центральним постовим днем цілого Великого посту. Він дещо змістився на п'ятницю, але насправді це мав би бути суботній піст. Це пояснимо пізніше, чому воно так сталося. Тоді наступним кроком таким в структурі є так зване пасхальне тридення. Це є Великі П'ятниця, Субота і Неділя, які святкуються як одне свято, як один день. Пасхальне тридення його називають. Тридум пасхалі латинською мовою. Воно починається в Великий Четвер ввечері із святкування Тайної Вечері. Це є літургія Василія Великого з вечірнею. Продовжується утренею страстей. Потім є вкладення Христа в гріб, є особливе богослужіння вечірнє з викладенням плащаниці, є оплакування Христа на утренні Великої Суботи, це є так звана Єрусалимська утрення, і завершується це пасхальне тридення літургією Василія Великого Велику Суботу із особливими читаннями, з якими інколи поєднувалося хрещення катехуменів, це особливе святкове богослужіння, воно показує злам цього сходження Христа в ад і воскресіння, бо до половини богослужіння священники в постових ризах, від половини іншої вони перевдягаються в світлі ризи. Це вже є такий образ воскресіння Христового, святкування воскресіння Христового. Наступним кроком в розвитку є додавання одного тижня посту, який починався із суботи Лазаря і завершувався тоді суботою Великою.
Ну і далі вже 40-денний піст додався, 6 тижнів чи 6 неділь, з яких ми святкуємо. І завершальним таким етапом було додавання до Великого поста так званих передпостових седмиць. Це є неділя Митра і Фарисея, неділя Проблудного сина, сиропусна чи м'ясопусна і сиропусна неділі. От таким чином можна пояснити цю структуру. Насправді структура Великого посту в нас дуже складнюща, тому що в ній поєдналося багато різних традицій. З одного боку, це Олександрійська традиція, центральним богослужінням якої є літургія перечеосвячених дарів. З іншого боку, це є просто монаша і катедральна традиція, бо, наприклад, катедральна традиція передбачала читання притч протягом Великого посту, і воно збереглося в деяких уривках богослужінь. А монаша традиція, навпаки, передбачала пам'яті різноманітних святих, які своїм життям там чогось доклали до посту і так далі. І це визначає також і тематики різноманітні, які в пості зустрічаються. З одного боку, це є намагання показати стриманість від якихось, від якоїсь їжі чи від якихось вчинків. З іншого боку, це також є, можливо, і набагато важливіше показати людям сенс християнського життя на прикладі цих новозавітніх притч з Євангелія від Луки. Це також один із аспектів. Все це дуже складно так перемішується в різноманітних богослужіннях, які там зустрічаються протягом цього посту, і готують людину до святкування Воскресіння Христового. Які дні Великого посту є найбільш строгими? Це складно сказати. На загал вважається, що таким найстрогішими двома днями Великого посту є понеділок першого тижня посту, це після сиропусної неділі понеділок, і п'ятниця Великого тижня перед Пасхою, коли виставляють плащаницю. Тоді люди намагаються взагалі нічого не їсти і утримуватися від якихось таких, не знаю, важких робіт, наприклад, чи щось подібного до того. Тобто все спрямоване на святкування, на роздумування про власну гріховність, про можливості покаяння, навернення, очищення і так далі. Хоча кожен день Великого посту можна назвати строгим в своєму певному сенсі. Не є постовими днями протягом Великого посту суботи і неділі, відповідно до нашого уставу. В суботи і в неділі звершуються літургії євхаристійні Йоанна Золотоуста і Василія Великого. І ці дні є позбавлені, наприклад, поклонів, не відбуваються вони в суботу і в неділю. Заохочується людей загально стримуватися, там, наприклад, від м'ясних страв, хоча це не є якоюсь такою таким чітким приписом. У середу четвертого тижня Великого посту святкується свято Христа. Що це за свято? Так, це цікавий такий розвиток. Це ще одна накладка, яка існує в нашому літургійному почитанні чи приготуванні до свята Пасхи. Згідно із синаксарем, який читається в цей день, хрест Господній в неділю виставляється як животворящий хрест, як хрест, який є хрестом переможним. Це не є поклоніння Христові, на якому чи який символізує розп'яття Христа. Це є радше поклоніння Христові, який дає життя людині, який наслідком смерті і воскресіння Христового стає життєдайною силою, не умертвляючою, а оживляючою. І всередині Великого посту його ставлять, щоб людина, яка пройшла половину часу, споглядаючи цей хрест в Христопоклінну неділю, могла поклонитися йому і його силою підживлена, пройти наступну половину посту і досягнути
святкування Воскресіння Христового. Піснеспів основний, який ми співаємо в цю неділю, звучить «Христу Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо». Він є такий хрестовоскресний. З одного боку наголошується на тому, що хрест був інструментом смерті Христа, Ісуса Христа, але з іншого боку наголошується на тому, що цей інструмент, це хрестне розп'яття, воно було лише кроком до обожествлення людської істоти. Ще цікавинкою Великого посту є те, що в суботу п'ятого тижня святкується ще одне свято – свято похвали Пресвятої Богородиці. Що це за свято? Також, це не стільки свято похвали Богородиці, скільки давній спосіб святкування благовіщення. Це так звана Акафістова субота, про що ви говорите. Субота, в яку співають там, чи читають Акафіст до Пресвятої Богородиці. Особливий піснеспів, який був створений приблизно між 6-м а 9-м століттям. Точно сказати є складніше про нього. В давнину це свято Благовіщення, одне із великих свят, яке звершуємо в часі Великого посту, співпало із п'ятою суботою. Окрім того, співпало ще й чудесне визволення Константинополя від нападників. І в пам'ять того, що Богородиця в день Благовіщення чудесно допомогла звільнити Константинополь від нападників, було встановлено святкування особливої пам'яті, в якій співався цей акафіст, так званий несідальний піснеспів, бо під час цього піснеспіву всі стоять, включно з єпископом і священниками. А які особливості вербного тижня? Два особливих значення цих днів суботи і неділі, бо назвати цей тиждень вербним є складно. Це і Великий тиждень, він називається в наших літургійних книгах. Святий Великий тиждень. З одного боку, Христос, йдучи на смерть, упевнює своїх учнів в воскресінні, воскрешаючи Лазаря, який 4 дні вже там в гробі пролежав, всі впевнились в його смерті. І навіть Євангелії так дуже цікаво говорять про те, що він вже почав віддавати таким смородом смертельним. От, і Христос виводить його, голос Христа як Творця, виводить мертву людину з печери, в якій він був похований. Інші люди його розв'язують, і він може ходити і жити. З іншого боку, це святкування неділі вербної або пальмової неділі говорить про непостійність нашої людської природи. Сьогодні ми прославляємо Христа як нашого царя і Бога, а через кілька днів ми його розіпнемо як злочинця і будемо вимагати відпустити Вараву, а розіп'яти Христа. Ось така. Воно вказує нам на непостійність нашої природи, на неможливість піддаватися їй, піддаватися порухам людської природи. Воно вказує нам також на те, що якщо ми хочемо досягнути святкування Воскресіння Христового і самим воскреснути, треба налаштуватися на довіру в першу чергу Богові, а не людині. Особливим тижнем є Страсний, останній тиждень Великого посту. Які його особливості? Один із головних, я вже сказав попередньо про те, що цей Великий тиждень, він містить в собі так зване пасхальне тридення. Тобто це не четвер, це радше п'ятниця, бо це в четвер ввечері відбувається основне богослужіння. Це є п'ятниця, субота і неділя, основних 3 дні. В які Христос постраждав, чи як спожив вечерю зі своїми учнями, постраждав, був розп'ятий, похований, воскрес із мертвих і дарував нам вічне життя.
не можна виокремити якось один з тих трьох днів. Тому церква і говорить про пасхальне тридення. Бо як п'ятниця, так субота, так неділя, всі три дні є надзвичайно важливими. Вони в давньо християнській традиції святкувалися як один день, як одне свято, нерозривне між собою. І святі отці постійно наголошували на тому, що неможливо говорити про Воскресіння без Христа і про хрест без Воскресіння. Ці дві дійсності, якщо можна так сказати, вони є пов'язані між собою. І найдавніші зображення Воскресіння Христового – це якраз іконічні зображення. Є зображення сходження в ад, не зображення розп'яття, не зображення там, виходу з гробу чи щось подібне до того, а зображення, де Христос в аді перебуваючи, виводить Адама і Єву за руки з влади цього аду. Це була відкрита розмова із отцем Василем Рудейком, священником храму священомученика Клементія Шептицького, що у Львові ми говорили про Великий піст.